Ужгородським медикам залізничної лікарні знову не виплачують зарплату. Працівники медзакладу не отримали заробітну плату за першу половину жовтня. Надходжень на рахунок не було навіть на потреби лікарні. Нагадаємо, з початку цього року залізнична лікарня в Ужгороді фінансується з місцевого бюджету. Але протягом року виплати проводилися невчасно. Керівництво лікарні неодноразово било на сполох. Заклад в боргах, а тепер ще й починається опалювальний сезон. Головний лікар Володимир Канчій цілком згідний зі своїм обуреним колективом. Тим більше, що з державного до місцевого бюджету було перераховано кошти на утримання закладу. На 2015 рік, на період реформування медичних закладів Львівської залізниці, виділені кошти на місцеві бюджети, і ці кошти ми маємо отримати в розмірі кошториса 2014 року. Ми на сьогоднішній день отримали на 65%. Для того, щоб до кінця року отримати повністю 100% фінансування на період реформування, тобто отримати повністю заробітну плату, розрахуватися з державою за отримання енергоносії, нам потрібно близько 3,4 мільйона. Це підрахунки на четвертий квартал 2015 року. У нас кошториса, на жаль, на четвертий квартал на сьогодні ще немає. Є прецедент з виплатою заробітної плати. За згоди усього колективу сьогодні на сесію міської ради відправили голову профспілки, аби з'ясувати, у чому проблема. Проте питання про виділення коштів для лікарні на четвертий квартал навіть не внесли на порядок денний. Нас, як запевняє наше керівництво у Львові, у Києві, головне управління медичними закладами «Укрзалізниці», завжди нам рекомендує звертатися до органів місцевого самоврядування. Вони є на сьогоднішній день розпорядниками коштів. Медики переконані у своїй правоті, переживають за подальшу свою долю та долю лікарні. У всьому звинувачують міську владу, оскільки саме там затримують нарахування коштів.